Гей, Марія! Привіт усім, ви на каналі Леді Марія. Привіт усім, друзі, ви на каналі Леді Марія. І в нас сьогодні ми святкуємо Happy Canada Day. Так, Марійка? Давайте подивимося, що в нас тут є. Ось у нас багато людей. Ось у нас отак розваги йдуть. Такий батут у нас є. Так? Ла, зараз підемо ще дивитися далі з Марійкою. Там розмальовують десь, подивимося, як розмальовують. Доці, що то буде? Вау, що це в нас тут таке гарне вийшло, Марія? Веселка! Доню, веселка, так? Rainbow? Yeah. Веселка in Ukrainian language, веселка. Yeah. You know Ukrainian festival, веселка? Yeah. So this is rainbow. Yeah. Yeah. There. Oh, that is all? Yeah. Дякуємо! Thank you very much! Марій, покажись. Що, друзі, сподобалось? Іди, бери. Хочеш щось смачненьке? Марія, хочеш щось смачненьке? Ходога? Чи цей? Окей. Солодку вату? Ідем купимо. Диви. О, thank you, Travis. О, бери. Марійці однокласник дав такий значок. Сьогодні в нас День Незалежності Канади, так? Марія, що тобі тато дав? $5. Тато дав гроші, ми купимо що? Солодку вату. Солодку вату. Ходи. Ходи, Марія. What can I get you? Cotton candy. Cotton candy? You can pick whichever bag you want. I'll take them. Thank you. Марія, вибирай, який хочеш. Покажи, який ти вибрала? Марія вибрала рожевий. Що, йдемо далі десь? Так? Matteo! Yeah. Hello! Hey, Matteo! Hi. How are you? Good! Almost perfect! Look at Maria! Rainbow. Do you like your rainbow? Yeah. Very, very nice! That's good! Oh, proportion! Oh, yes! Travis! There's stickers there too! Oh, yeah! Travis gave me Maria! Ти взяла мені? А він, напевно, взяв собі. Взяв? Так. There you go. That's just about Phoenix? I think so, yeah. There's And nothing more in Foam Lake? Nothing more in Foam Lake. We kind of share with the lake and with Shiho from they do things. Like the lake has a bike parade and other games and things like that at 1 o'clock to 2 to 5 o'clock. Game they do games like ball? Softball or softball or golf? No, softball. There's softball and golf out there, but there's a big like at Leslie Beach there's a hall like this and know. They do games. Тримай. Вона казала, що треба їхати на Leslie Beach. Там будуть всякі
все ці салюти. А коли? А що вона казала? Fire і Shigo. Fire Go. Ходи поспати в покупці. А що там буде? Не хочеш? Всяке буде. Ну що, Марійка, що скажемо нашим друзям? Ні, хочу спати. То давай, йдемо, бо вже хотів... А? Іди. Зараз Марія буде пригати. Марія, смачна солодковата? Ти взяв значка? Бери значки, бери пару штук. Okay. Ось так святкуємо ми сьогодні по малесній години з Вежінті Канави, так? Зараз Марія буде з'їжджати. О, сорі. А, скажи. Дуже багато дітворів тут. Бачите Марію зверху? О! І Марія з'їхала. Ось так дітвора розважається у нас. І Марію. Видно ж скрізь сітку Марію, правда? Марія! Ставте ваші лайки, подобайки, підписуйтесь. Ставте ваші лайки, подобайки та підписуйтесь на канал Леді Марія. Окі-докі, бай!